раз доброго ранку, це Guten Morgen. Дякуємо, що ви прокидаєтеся разом з нами. В нас вже наступні гості, чарівні дівчата з гурту «Гламур». Доброго вам ранку. Доброе утро, девочки. А нам приятно, что мы такие, знаете, универсальные все-таки. Девчонкам, мальчишек показываем, да, таких настоящих мужчин. А вот мужчинам мы всегда рады представить красивых девушек. Вот давай, наверное, мы девчата... их представим. Девчата, так, ну давай ты. Ну как-то, давай. Буду якось... Не, логично. Давайте. Добре, Юлия, Наталья та Марта. Все це гурт «Гламур». Дівчата, знаємо, що ваш склад змінився. Гурт «Гламур», до речі, у нас у студії в ефірі «Guten Morgen». Я просто хочу запитати, назва, в принципі, «Гламур», як так, десь дехто навіть заспівав про те, що «Дні гламура сочтіни». Ви не думали, якщо склад змінився, можливо, і назву змінити? Ні, я думаю, що все-таки для дівчат це завжди актуальна тема. І «Гламур» – це не пов'язано суто з одним словом. Це просто вишуканість, це жіночність, це те, що підходить нам, жінкам. Ну, когда-то рок-н-ролл мертв тоже спел Борис Гребенщиков, а рок-н-ролл все живет, и ничего с ними не случилось на самом деле. Ребята, ну, извините, девчата, девчата, не успеваю переключаться. Вот жизнь у меня, хоть в банду пишись. Смотрите, вы недавно поменяли состав группы, и вот уже успели новым составом записать новую песню под названием «Осень». Из этого исходя, у меня такой едкий, неожиданный вопрос. Почему осень? Ведь на улице осень. Ні, ну насправді пісня була написана на початку осені, не в самому пікорозі. Ну, це міняє діло, да, согласен. Ось, і пісню написав Володимир Біглов слова, а музику Наталка Карпа. І написав він її не в Україні, а будучи в США, от, в Солт-Лейк-Сіті, в такій атмосфері, там, де гори, пустелі, ось. І, напевно, це його надихнуло на такі слова. А ми вже з режисерами такі скомпонували кліп, ідею, і ось так вийшло. Ну, молодці, що така... просто так случилось, тому що в такому виде это все претендует на то, чтобы стать просто, может быть, саундтреком для этой осени 2012. Вы рассчитываете на такое, вот, на такую позицию вашей песни? Можливо, мы только за. Девчонки, у вас сейчас есть уникальная возможность. Вот на, давайте вот на эту камеру, вот, какой вам нравится оператор? Вот этот красивый у нас, смотрите, вот Володя зовут. Вот на его камеру, пожалуйста, презентуйте ваше видео для всей Украины. Сьогодні ексклюзивно, 24 числа, від групи «Гламур» на М1 кліп «Осінь» для вас. Зачем ты оставляешь мне шанс? Зачем ты оставляешь мне выбор? Я больше не умею за нас. Мне больше не хватает улыбок. Зачем ты разливаешь дожди на это полусонное утро? А я уже забыла почти, а я уже забыла, как будто. Нам не справиться с этим золотом, с этой осенью, с этим холодом. Ночь расплавится на дыхание. Нам не справиться, до свидания. Нам не справиться с этим золотом, с этой осенью, с этим холодом. Ночь расплавится на дыхание. Нам не справиться, до свидания. Зачем никто не знает, куда уходит это белое чувство? А я не обернусь никогда, а мне не одиноко, мне пусто. Твои следы ведут тупики, твои следы останутся всюду. Я помню твои губы, уголки, но я тебя как будто забуду. Нам не справиться с этим золотом, с этой осенью, с этим холодом. Ночь разбавится на дыхание. Нам не справиться, до свидания. Нам не справиться с этим золотом, с этой осенью, с этим холодом. Ночь расплавится на дыхание. Нам не справиться, до свидания.
вже справиться, на дихання нам не справиться. До свидания. Ми вас поздравляємо. Ви були першими, так, шановні глядачі, хто переглянув прем'єру відео від гурту «Гламур», який, до речі, сьогодні у нас ще й у гостях сидять. Ну, положено в таких случаях там перечислить людей, там поблагодарить. Ну, просто скажіть спасибо всім, хто помог, да, по крайней мере. А ребята, девочки, вы. А что ж мне, ребята и ребята? Я не знаю. Ну, а в принципе, ребята и девчата. Тебе девчата вже, я не знаю, ну. Правильно, спасибо, что выручила меня. Ты по-дружнему так просто, знаете. Давайте поговорим о том, что вы сейчас готовите новую песню. Она будет на этот раз уже англоязычная, да? Так. Вот расскажите об этом. Це буде англомовний трек, який планується запускатися не тільки на території України, на території СНД і в ближчі країни Європи. Ось, ну, зовсім скоро, думаю, ми вже почали. Він вже закінчений, просто ми працюємо зараз в процесі кліпу. Команда от молода Corporation Production, якраз зараз режисери думають над ідеєю. Думаю, це буде теж щось цікаве і вартує вашої уваги. Взагалі-то ми чули, це правда, що ви гастролюєте вже там і у Польщі, і у Німеччині, і в Італії? Італія, Монголія. Ви там співаєте українською, чи у вас є матеріал? Українською, англійською і є пісні навіть польською. По версії одного із глянцевих журналів львовських, вас назвали самою красивою групою України. Да. Наскільки часто ви самі приймаєте участь в зйомках, відеосйомках, приглашають ли вас? Думали ли ви о своїй кар'єрі як фотомоделі, наприклад? Тому що, в принципі, ну чого гріха таїть, дівчинки хороші собою, поэтому, наверняка, востребованы. Ну, в принципі, до групи я трішки займалася модельною кар'єрою і починала в тому напрямку, і, в принципі, вона мене і привела, скажімо так, в групу. То мене помітили і запросили. Але на майбутньому все-таки ставимо пріоритети на музику, на те, щоб бути на сцені, на те, щоб дарувати якісь пісні. І, ну, звичайно, якщо людям буде подобатися, ми будемо рухатися в тому ж напрямку. В принципі, ми цим живемо. Власне, це приносить найбільше задоволення. Ми дякуємо вам, що завітали до нас, що презентували своє відео тут у нас в ефірі Guten Morgen. Дякуємо вам, шановні, що були протягом цих двох годин разом з нами. Це був Вадим Ярошенко, я Вікторія Батуї. Дівчата мають щось вам сказати. Можна ще наостанок? Один привіт. Так, обичайно. Corporation Production, усім нашим, які працювали над хлібом, дякую вам за те, що ви у нас є. Ми вас любимо. Ну і вдало вам, бадьоро ранку.